членами Києва. Тобто ми зачиняємо нашу квартиру, коли йдемо з квартири. Ми не залишаємо там свої документи та паспорти, тобто залишитись лежати так самому по собі. Да? Ми виходимо з нашої квартирки, ми її замикаємо. І це нормально. Але все йдеться про кіберзахист, але він теж, і теж саме йдеться про кіберзахист. Але ми повинні розуміти, що в цьому світі є, в новому світі є маса тих загроз, до яких ми повинні ставитися саме так, як до загроз звичайному житті. І це питання кіберзахисту. Тобто, які зробити мінімальні якісь заходи, щоб не сприяти поширенню кіберзлочинності. Способно нас самі. Скажіть, будь ласка, що робити з контентом? Ну як пояснити дитині, що він не повинен читати те, що написано на паркані? Да? Це ж психологічна проблема, це культурологічна проблема. І мені здається, що коли ми кажемо не просто про кіберзахист і захист з кібершахрайства, як цю частину проблем в цифровій мові, коли ми кажемо про контент кіберсистем, то це більш проблема освітня, культурологічна. І починати тут, перш за все, ми повинні з відповідної освітньої політики. Ми повинні йти від виховання певного підходу для наших молодих громадян, нашої країни, так, дітей і розуміння цінності, певні цінності. І це буде, як на наш погляд, один з найкращих способів пом'якшення потенційного ризику впливу шкідливого змісту в інтернеті на дітей. Так, звісно, і в нас як Microsoft існують певні технології, які дозволяють зробити певну зону. Є дуже великі проєкти освітнянські в Португалії, це проєкт «Ланілан», де діти користуються девайсами, де провайдери надають, скажімо так, доступ в безпечну частину мережі інтернет. Але це все, ще раз, це все технологічні, це все технологічні перепони, які заважання дитина чи людина зможе подолати. Але здається, що дуже важлива частина – це виховна частина. Тобто це культурологічна частина. І ми цьому теж повинні приділяти певну увагу і певні зусилля до цього прикладати. Тому, на наш погляд, тільки освітні програми разом з технологічними заходами можуть робити інтернет безпечним. Ще раз, як боротися з загрозами, це добре знають наші фахівці в цій сфері, як робити злочинців, знають інші фахівці, але як зробити так, щоб людина сама розуміла, що безпечно, що